це пані Вікторія, переселенка з міста Артемівськ, що на Донеччині. Приїхала в Ужгород на початку березня. Зараз у пошуках роботи за фахом. А працювала у рідному місті економістом на одному із заводів. А потім на виробничому підприємстві, яке через війну перенесло свої потужності. Я пишу резюме, я прийшла на прийом, маю талончик і зараз готуюсь до прийому з фахівцем. От стала центр зайнятості, бо треба якось про це влаштуватися, бо наше незрозуміло, коли митарство закінчиться. І подібних історій у Закарпатському центрі зайнятості фахівці чують щодня чимало. Люди через війну покинули рідні домівки, а зараз намагаються адаптуватися до реалій воєнного часу. За фахом я юрист. Я працювала посадовою особою місцевого самоврядування. Коли я переїхала сюди, я не можу сидіти вдома. Тому я відразу, як тільки оформила статус ВПО, звернулася до центру зайнятості. Я не звільнена за основним місцем роботи, але і сидіти без роботи я не можу. Тому я отримала направлення, сходила на місце, де мене беруть, ознайомилась. Я дуже рада, що я працюю, тому з понеділка я виходжу, я буду працювати з дітьми з ментальними розладами. Я зовсім не хочу сидіти у держави на шиї і їсти хліб безкоштовно. Я цього не можу. Звернулася до центру зайнятості, так як потрібна робота, працевлаштуватися і, відповідно, звернулася, щоб документи свої оформити як непрацездатно наразі. Паспортні дані, трудову книжечку, довідка про внутрішньо переміщену особу і військовий квиток. Хочу зареєструватися, тобто в пошуках нової роботи, що запропонують згідно моєї кваліфікації бухгалтер. Бухгалтер, відповідно, працювала із оборонними закупівлями в системі ProZorro, відповідно, шукаю по своєму профілю. Хоч левова частка відвідувачів центру зайнятості наразі – це внутрішньо переміщені особи, проте і закарпатці звертаються сюди у пошуках роботи. Водія. Та що знаю робити, то і хочу робити. Я вже не можу все робити, у мене болезні вже є такі. Ну. І на фурі, і на автобусі працював, і автокранючником працював, я багато часу. Ну, як приходилось, була робота, гроші треба було. Та нашу людину на роботу, щоб гроші заробити. Війна почалася, я на автобусі робив, а вже не треба людей возити, поменше людей стало робити, так ну, самі добираються. На що я там буду робити? Та пішов сюди, от зараз туди на біржу повинен стати. Попри воєнний стан, ринок праці Закарпаття суттєвих змін не зазнав, констатують фахівці. Ринкоутворюючі підприємства краю працюють стабільно. Понад 4,5 тисячі осіб шукачів роботи зареєстровано у центрі зайнятості, а вакансій наразі 800. З них сотня з гаком з інтернет-джерел, а решта запропонували працедавці краю. Мене цікавлять три вакансії – це кондитер, офіціант, ну і, в принципі, адміністратор. Наразі я влаштовую кондитера. Досить часто співпрацюємо з центром зайнятості, справді дуже допомагає. Наразі працевлаштовуємо кондитера, тобто також паралельно це переселенка невимушена. І також буде отримувати допомогу від центру зайнятості, і паралельно буде в нас працювати. Близько трьох, да. І також попередні роки теж співпрацювали з центром зайнятості, то десь 4-5, десь за півроку теж вдалося. Кількість вакансій зменшилася удвічі порівняно з довоєнним періодом. Крім того, з понад сотні заявок понад 40 підприємств перенесли свій бізнес у Закарпаття. Здебільшого це IT-сфера і невеликих розмірів. Озвучили і рейтинг найзатребуваніших професій наразі на ринку праці Закарпаття. Найбільше потребуються швачки. І скажу, що найбільше, якщо по професіям, працевлаштовано із переселенців на сьогодні швачок. Друге місце – системні в'язальники жгутів. Потребують медичні сестри, лікарі, водії, наладчики, працівники на залізниці, бухгалтера є, є ну, цілий зв'яз робітничих професій і також майже всі професії у системі обслуговування. Є продавці, є касири. Тобто спектр досить розширений. Понад 2 тисячі переселенців звернулися за 2 місяці війни у пошуках роботи. Сьогодні з переселенців 390 під 400 осіб приклали свої руки, працюють. Ті, які отримали статус безробітного –
і працевлаштовані, їх 69 на сьогодні. Але ми пішли іншим шляхом, щоб допомогти людям. Практично майже 200 виїзних засідань проводимо там, у місці компактного проживання переселенців. Пропонуємо вакансії, проходимо цей бар'єр звернення до служби. І, ну, я скажу інакше, щоб воно було видно, що він отримав. Чи наше головне завдання, щоб ця людина, яка прийшла, вона якнайскоріше що робила? Вона, значить, наближала нашу перемогу. Бо сьогодні перемога кожного – це вкласти свій вклад. Через дію на електронну адресу та безпосередньо у центр зайнятості чи відділок у громадах у любому зручному форматі на сьогодні можна звернутися за отриманням різних видів послуг служби зайнятості населення. Варто додати, незабаром оприлюднять прийнятий урядом закон номер 7275, який значно спростить і полегшить систему реєстрації на час воєнного стану.